ее посеваю, знаю, много вас не так. Чотирнадцятого січня у свято Василя на Старий Новий рік, як здавна прийнято у нас в Україні, до добрих господарів в хату йдуть колядники, що дрували зранку і у Білоцерківській державній районній адміністрації. Родини воїнів, учасників АТО з піснями, добрими побажаннями та щирими словами вдячності завітали до голови Білоцерківської райдержадміністрації Вадима Маршалка. Ми вам хочемо дуже подякувати, що ви завжди нам допомагаєте. Нашим хлопцям, які воюють, нашим родинам та всій Україні. Щира вам вдячність від всіх нас. Все те, що ми почули, воно війшло в оці стіни, в кожну клітинку районної державної адміністрації. І дай Бог нам всім здоров'я, звитяги до добрих справ і любові. Об'єднавшись в громадську організацію «Всеукраїнське об'єднання матерів і дружин учасників АТО», жінки, чиї близькі та рідні воюють на Сході, без перестанку намагаються допомогти воїнам на передовій та захистити їхні права у тилу. Тож привітати з новорічними та різдвяними святами прийшли туди, куди зверталися за допомогою, і де їм у цій допомозі не відмовляли. Сьогодні ми прийшли подякувати в міську адміністрацію та в районну адміністрацію за те, що вони допомагають нам, сім'ям учасників АТО. Надіємося на дальшу співпрацю і допомогу від керівних органів нашого міста та району. З Різдвом Христовим вас звеселяємо. Нехай вам Бог дає, що вам треба, і вам, і вашій родині, і кожній маленькій дитині. Бажаю вам я теж міцного здоров'я, благополуччя, достатку вашим родинам, вашим чоловікам, вашим синам. Величезне вам велике спасибі за них, за цих прекрасних хлопців, які зараз захищають нашу Україну. Величезне вам спасибі. Хай Господь Бог оберігає вас і їх, і всю нашу маленьку Україну. Безумовно, що всі кошти, що нащедрували, підуть на потреби учасників АТО. А от щирі вітання та різдвяна зірка запалять у людських серцях ще більше вогників добра.